Одній із найяскравіших блондинок Голлівуду Камерон Діас виповнилося 47 років. З днем народження акторку зворушливо привітав чоловік, гітарист гурту The Good Charlotte Бенджі Медден. Він опублікував в інстаграм чорно-біле фото з дружиною, на якому вони, як то кажуть, дивляться в одному напрямку. І доповнив його зворушливими словами: «Вітаю з днем народження, мою прекрасну дружину. Ти заслуговуєш усього найкращого у цьому всесвіті. Я твій назавжди. І навіть більше», – підписав він знімок. І нагадаю, що зірка «Маски» та «Ангелів Чарлі» Камерон Діас зараз веде розмірене і щасливе сімейне життя. Вона одружена з Бенджі Медденом, якому не втомлюється освічуватися у коханні на сторінках своїх соцмереж. До речі, Камерон, яка протягом багатьох років заявляла про те, що не мріє про сім'ю, тепер запевняє, що таки зустріла справжнього джентльмена і по-справжньому ідеального чоловіка для неї.